Привіт тим, кому важлива якісна фарба. Сьогодні мова піде про Alpina Vice Zyden Latex. Це шовковиста матова фарба дуже високої якості та з котиком на етикетці. У відео ми протестуємо цю фарбу на спеціальному стенді та розповімо про всі її особливості. Кішка на упаковці говорить нам про декілька нюансів. По-перше, ця фарба відноситься до однієї лінійки Alpina Vice. По-друге, ця фарба німецької якості. Саме таку фарбу з таким дизайном можна легко знайти на полицях магазинів в Німеччині. Багато хто знає про шпалери під фарбування, і мало хто зараз їх переклеює для того, щоб змінити колір. Так ось, фарба Alpina Zyden Latex – це саме та фарба, яка ідеально підходить для фарбування шпалер. Для демонстрації цієї фарби ми підготували заздалегідь стенд, на який ми поклеїли шпалери під фарбування. Це відео буде для того, щоб показати, наскільки фарба тонкошарова і наскільки вона добре вкриває і яку вона має ступінь блиску. Якщо ви бачите, з попереднього відео у нас залишилось декілька плям від вина, які ми використовували для забруднення фарби Alpina Wish & Wack Vice. Саме ці плями будуть гарним показником покривної здатності фарби Alpina Vice Zyden Latex. Фарба може бути нанесена щіткою, валиком або методом розпилення. Серед особливостей цієї фарби Alpina Vice Zyden Latex також варто відмітити, що це є паропроникна фарба і вона має витончений шовковистий блиск. Також серед особливостей цієї фарби варто відмітити, що вона має дуже високу покривну здатність, як можна помітити по шпалерам, які ми фарбували цією фарбою, ніде не залишилось слідів від вина, які там були раніше. Також фарба дуже легко наноситься та має економічну витрату. І при роботі з цією фарбою не виникає бризг чи капель. Як ви вже зрозуміли, судячи з того, що нам всім не стало погано, поки ми знімаємо це відео, фарба також не має запаху і вміст летючих органічних сполук в цій фарбі менше 1 граму на літр. Серед тих, хто користується фарбою Alpina, є така прикмета. Якщо ти один раз фарбував фарбою Alpina, то іншою фарбою ти вже не зможеш фарбувати. А що скажете ви? Ви вже знаєте про нашого котика? Чи ні? Всім дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.